На 9 ранку цієї середи до міського виконавчого комітету прийшли мешканці міста, аби вирішити свої проблеми разом з першим заступником міського голови Миколою Корнійчуком. Першою прийшла Ніна Святослав. Жінка проживає по вулиці Київський шлях та скаржиться на відсутність витяжки в її квартирі. З 2008 року в нас пропала вентиляція. І в хаті не можна дихати, ви там розумієте. Я зрозумів. Це не тільки в нашій квартирі, а в Раменку в нас разом. Ну, напевно, у їх теж це саме проблема. Встановити витяжку не можуть без згоди сусідами. Микола Корнійчук пообіцяв, що особисто поговорить із мешканцями будинку та порадив пані Ніні покращити стосунки між сусідами. Потрібно з сусідами нормально жити і домовитися, щоб ЖЕК прийшов і зробив. Чому ви думаєте, що міський голова чи його заступник, чи його заступник у вас в квартирі розберуться, а ви не можете розібратися у квартирі? Наступною на прийом прийшла Світлана Комарова. Вона звертається до представників влади по матеріальну допомогу. Оскільки її донька пересувається на інвалідному візку, пані Світлана хоче добудувати частину приватного будинку, аби хвора могла зручніше пересуватися. Але архітектура такого дозволу не дає. Він, звісно, мені світує, там, хочете, ззаду достраюєте. Я кажу, так, у мене ж там дві кімнати, я ж не можу їх закрити, щоб у мене половина хати була чорноваша. Мені ж кладовки стільки не треба. Архітектура дасть дозвіл, якщо на засіданні виконавчого комітету клопотання мешканки набере достатню кількість голосів. Необхідно лише виготовити ескіз будинку та написати заяву. Далі на прийом прийшов Сергій Шостак. Він голова новоствореного ОСББ по вулиці Київський шлях 1Д. Турбується, що всі борги, що залишились на будинку, забудовник перепише на щойно створене товариство співвласників. Постанові вказано просто, що створюється комісія. Він каже, що єдиний документ, де такий перелік людей фігурує, це оцей акт прийому передачі на баланс. Що окремо ці взагалі протоколи не потрібні. Микола Корнійчук, не зволікаючи, зателефонував Сергію Людічу, керівнику підприємства, що вело забудову, та домовився з ним про зустріч, аби вирішити проблему. Я хотів би з вами зустрітися по питанню створення ОСББ і передачі на баланс цього будинку, що ви побудували, Київський шлях 1Д. Ви коли б до мене змогли приїхати? Наступною за допомогою прийшла Оксана Пережиніна-Шелудько. Її 6-річній донечці Софійці терміново потрібна операція. Лікування дівчинки обійдеться у 7 тисяч гривень. Такої суми в пані Оксани немає. А чоловік покинув сім'ю, коли дізнався про інвалідність доньки. Нам допомагали, ми возили її по санаторіям. Сказали, да, поставили на ноги, постараємося как-то, но она не ходит, она даже без помощи не может сидеть. Ну, сказали, надо сделать операцию. Ну, помогите, пожалуйста, уже денег нету на операцию вообще. Пані Оксані необхідно написати заяву, додати заключення лікарні, що підтверджує необхідність операцій, каже Микола Корнійчук. Він пообіцяв, що звернеться до депутатів міської та обласної ради і допоможе знайти гроші. Я вас зараз прошу піднятися у 407 кабінет, це до мене в кабінет. Там у мене в кабінеті Тетяна Григорівна. Вона вам дасть зразок, який потрібний документ. І ми звернемося і до наших депутатів, і до депутатів обласної ради. Я думаю, що це невелика сума, ми вам допоможемо. Олена Скринник, Максим Прокопенко. Новини, телеканал «Бриспіль».